Да. Снимаю? Точно. Я не сломал. Я же знаешь, что понял, что я мне кажется в весе трошки. Я думал, он есть 220, 240, а цей кабан был 270, таких зверок. Ти його гарно угодував, Антон. Реально. Таких йому. Годи 4, так? Да? Год 3,5. 3,5. Год і 3,5. Я про таких кабанів кажу, що цей кабан молока не пив. А, води не пив. Одне молоко і я ще. Що? Дайте, почекай. Ні, можна сказати, він кроме молока нічого не пив. Так, да, коли молока нічого не пив. Завтра я вам тебе таке сказав. Дай ніхто. Іванків там ще куди воно поїде сало? Страхолісся. Орани. Іванків, Страхолісся, орани. На сало, звісно. Тут хватить всім. Так, да, тут хватить всім, точно. Це реально? Ні, батьків там їх ладно на базарі його розберу. Понял. Вже до того другого коло. Да, у нас есть чем добавить. Да. Ну, Боня, ты забыл просто шикарно. На полку вже. Да. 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 Це до здору потім. Собака з'їсть. Ну, або собака. Ну, куря вже не кидає, то зробить кричать, що куря не з'яз соліно. У нас кури всі ядні. О, кури всі ядні? Ні, це до здору на перетопку. Якась нова тометка. Товщий сало на ньому. Тут і сало, і м'ясо. Класно. Дюрок я то був, я коли? Дюрок є дюрок. Не знаю, це, мабуть, місяць назад. Ну, сало на ньому не буде. Чого? Ну, коротше, стандартна нарізка, правильно? Нашому це не впав кусочок. Ну ящик же будеш ложити, чи куди ти будеш ложити? Ні, у нас отак ложить. Сказала так? Да. Так. А як генеральний сказав, то це... Ну не думали, але це... Сорі, ти ж ти... Мололо, мололо, ящики, на що ти ці ящики сюди перво? Подолу, занесайся. Сало на низку? Ні, а я наоборот роблю. Чуєш, генеральський це є. Одрізаєм чи сама розберися? Ні, давай хай так лежить поки. Там генеральське, не знаю, що воно буде. Чуєш, ну, особливо там, що у земки, то що буде. Завтра хай застивали. Дивися, тобі як, пополам просто. Да. І все, правильно? Да. Знаєш, я думаю, ти вже не перший день. Я думаю, ти вже засвітся. Прийди сюди на цю сторону. Подержиш мені туди. Так. Так що завтра Іванки на базарі до Наташі. І ось таке серце. Кстати, по чому писало? По чому писало? По 220, правильно? Так. 200, 220 і 300 генеральські. То це зараз Іванків це, правильно? Так. Ну голова і так, тонше ви по 200, а це за 200. За жарко дешевше. Ну, а це крижок. Так що, кому цікаво, ті домашні свині, пишіть, дам номера Наташі, приїдете прямо на місці, то, оскільки ви взяли, то
в багажник і поїхали. Або тако пів рулончика змотали. Добре. Скажи клас. Ну все.